ОБСЄ стурбовані наступом на свободу слова в Україні. Усе через законопроекти про дезінформацію і ЗМІ. З критикою таких ініціатив виступала і низка інших міжнародних організацій та журналістів. Чому, розкаже Даніел Снісар. Забезпечення національної інформаційної безпеки та права на доступ до достовірної інформації. Так свій законопроект про боротьбу з дезінформацією характеризують у Мінкульті. Володимир Бородянський пропонує ув'язнювати журналістів за розповсюдження недостовірних даних до 7 років, а редакції штрафувати на 1 мільйон гривень. Цей законопроект вже викликав шквал обурення у журналістській спільноті. Бородянського там вообще очень странный новый институт, он хочет внедрить уполномоченного по борьбе с дезинформацией, который будет обладать широким спектром полномочий, в частности, может будет требовать у средств массовой информации удалить какую-то информацию с сайта или что-то не показывать в эфире, потому что этот уполномоченный будет считать, что эта информация является дезинформацией. Ну, это существенно ограничивает работу редакции. Законопроект пропонує карати журналістів за інформацію, яку вони подають. Ну, тобто за дезінформацію, за фейки, за пропаганду. Але джерелами дезінформації у нас стають частіше політики та чиновники. І карати журналіста за те, що він просто транслює меседж, про який заявили в Кабміні чи у Верховній Раді, ну, це неправильно, тому що журналіст лише передає інформацію. Це законодавство просто може перетворитися у таке цензурування діяльності журналістів. Наступом на свободу слова законопроект визнали й у низці міжнародних європейських організацій. Зокрема, в ОБСЄ ініціативи Мінкульту назвали втручанням влади у роботу ЗМІ. Ми розуміємо необхідність боротьби з дезінформацією, особливо в умовах військового конфлікту в Україні та навколо неї. Але це не слід робити за рахунок свободи ЗМІ через втручання держави у ЗМІ засобів масової інформації та в організацію журналістської діяльності в країні. Цей законопроект є надзвичайно токсичним. На сьогодні є однозначна позиція як Національної спілки журналістів України, так і наших міжнародних партнерів. Претензії висловила Європейська федерація журналістів, так само і інші правозахисні міжнародні організації. Вони критикують, що фактично цей законопроект він є драконівським і відповідно він більшою мірою спрямований на контроль над українськими журналістами, а не на ефективну боротьбу з дезінформацією. А поки законопроект лише проходить стадію обговорення, інший подібний документ про роботу ЗМІ за авторством Олександра Ткаченка встигли обговорити і зареєстрували в парламенті. У проєкті закону журналісти нарахували майже 40 обмежень медіа. Зокрема, журналістам заборонять робити реконструкції злочинів, як це часто використовують документалісти для наочного показу подій. Діятиме і так звана заборона популяризації та пропаганди посадовців країн-агресора. Звучить зрозуміло, але у матеріалах і зустрічі лідерів нормандського формату, наприклад, медійникам доведеться замальовувати обличчя президента Російської Федерації. Там є такі глупості, наприклад, вони по цьому законопроекту не можна буде показувати першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука, який внес огромний вклад в провозглашення незалежності України. Чому так відбувається? Тому що в законі є запрет на пропаганду коммунистического режима и деятелей коммунистического режима, начиная от секретаря и выше. Ну, а Леонид Кравчук, как известно, был секретарем ЦК КПУ, автор законопроекта, они взяли за основу какие-то старые советские кальки цензуры. Якщо ж силою монобільшості парламент закони все ж ухвалить, діяти вони навряд чи почнуть, вважають фахівці. Більшість парламентських фракцій проти нововведень у такому вигляді. Тому спільно із журналістами ці проекти законів планують оскаржувати в Конституційному суді. Даніл Снісар, Вадим Свірідонов, Сергій М'ясоєдов, подробиці телеканал Інтер.